Слава Ісусу Христу! В ефірі «Живого телебачення» «Добра розмова». Добра розмова – це розмова із людьми, які проживають своє життя в час повномасштабної війни. З українцями, які, попри те, що переживають ці страшні часи, залишаються вірними своїй батьківщині, залишаються вірними спротиву задля того, аби країна наша встояла. Добра розмова – це продовження ініціативи Блаженнішого Святослава, глави Української греко-католицької церкви, «Зцілення ран війни». Тому ці прекрасні люди розповідають у цій програмі, у цій розмові історію їхнього проживання війни, історія їхнього спротиву особистого, історія їхнього незламного опору тим обставинам, в яких ми всі з вами опинилися. Ми говорили вже у цій програмі із дружинами військових, із капеланами, із психологами, із самими військовими, які стали військовими тільки тому, що почалась війна і вони змінили абсолютно мирні професії на те, щоб бути в строю зі зброєю в руках, захищати свою батьківщину. Але ми розуміємо, що кожен досвід, озвучений в нашій програмі, це дороговказ для тих, хто нас слухає і дивиться. Тому що люди шукають опертя у цій війні, шукають чиєїсь поради, чиєїсь підтримки. І ми віримо, що ця добра розмова щоразу буде саме тим досвідом, тим сигналом, на який людина може опертися, щось зрозуміти, щось для себе почерпнути. З нами сьогодні Геннадій Антіпов. Він бортовий радист авіаліній «Антонов». Але це якщо так сухо казати. Вітаю, Геннадію, в нашій студії. Дякую, вітаю слухачів і глядачів вашої чудової передачі. Але насправді Геннадій Антіпов – це патріот, який разом зі своєю дружиною виховав прекрасного сина. На жаль, син-герой загинув. І ми всі добре знаємо його ім'я – Денис Антіпов. Тому що цей хлопчик виріс на одній з парафій Української греко-католицької церкви, парафії Святого Миколая на Аскольдовій могилі. І життя його значною мірою там сформувався його світогляд, але ще більше його світогляд, звичайно, сформували батьки, які виховали з нього патріота, воїна, науковця, українця. І ми сьогодні, можливо, будемо важко подорожувати лабіринтами нашої розмови, наших запитань і відповідей, тому що, можливо, пану Геннадію не так просто буде говорити. Ми вже неодноразово спілкувалися в ефірі, але будемо старатися, щоб ця розмова все-таки виводила нас на світло. Спробуємо. Виводила нас на світло. Ви зараз повернулися із рейсу. Ви, окрім того, що військовий бортрадист, зараз ви працюєте на цивільних авіалініях, так? Так, я звільнився в запас ще у 2002 році. І з того часу, як цивільний радіст, працюю зараз на авіалініях Антонова. Але я знаю, що для вас є велика така мрія – це відбудова мрії, тому що мрія – це також ваша втрата. Втрата для всієї країни, але втрата і ваша особиста. І тут я знову звернуся до світлої пам'яті Дениса, вашого сина, тому що він бачив, наскільки ця мрія для вас важлива, і він розумів, наскільки в житті важливо мати мрію. Я хочу почати із мрії. А потім ми поговоримо про Дениса. Наскільки важко ви пережили в те, що цей літак було знищено? Знаєте, мені довелося виконувати останній політ на цьому літаку. Це було 5 лютого 2022 року. Ми поверталися з Белфаста. І повернувшись на свою базу в Гостомель, ми очікували, що літак буде обслугований, буде заміна виконана двигуна, і він далі піде в рейс і виконувати ту саму задачу, яку на той час виконувала майже вся цивільна авіація, грузова, це доставка засобів захисту від коронавірусу. Тоді це був наш основний ворог коронавірусу, і з ним боровся цілий світ, і доставка з Китаю займала трохи часу. Ми працювали над те, щоб як можна більше перевезти, зробити більше рейсів, дати більше допомоги людям в захисті від тої хвороби. І, звичайно, це є величезна втрата. Навіть коли почалася війна 24 лютого, ніхто не міг подумати, що вона той собі день почнеться в
під Києвом, чи десь. Це було підступно, але ну, ті, кому, той, хто повинен був знати про це, той, може, і розумівся, що так воно має статися, але вже як є, скажімо так. Але це дуже боляче. Дуже боляче втрачати такі літаки, які могли виконувати таку роботу, яка не під силу ніяким іншим літакам. Нема більше в світі такого літака, який би міг перевезти одночасно таку кількість вантажу на таку відстань і зробити таку роботу. Це просто нема такого літака. І його втрата є дуже величезною втратою. Не тільки для України, а для світу. Mm-hmm. Лише згадати, що за пару років до війни цей літак доставив турбіни на електростанцію, яка розташована в Південній Америці, на висоті там декілька тисяч метрів над рівнем моря, що ніякий інший транспорт не міг би туди його доставити так і вчасно, і просто за габаритами, і за вагою, то це просто унікальна робота була виконана. Угу. І зараз, якби що сталося, я не знаю, як цю роботу хтось би зробив. Так. А як авіатори переживають у такі от втрати професійні? Тобто розуміючи, що це не тільки щось таке рідне, де ти був в самому салоні, де ти здійснював такі великі і важливі для всього світу рейси, а ще і велика складова іміджу країни? Знаєте, наша професія, вона є такою, що нам дуже часто приходиться втрачати. Саме більше втрата – це людське життя, коли ти втрачаєш друзів, знайомих, людей, з якими ти провів багато часу, і деякі етапи життя були пов'язані, тісно дружили, спілкувалися, і одної хвилини ти розумієш, що ти більш нікого не побачиш. Я за своє життя втратив дуже багато фахівців, сильних льотчиків, пілотів. Та. І це, напевно, найбільша втрата, коли ми втрачаємо людей. Втрата літака, так, є дуже суттєвою, розумієте, але ти розумієш, що ми зможемо відбудувати, зробити краще. І повернути ту нашу мрію, але ніхто її ніколи не замінить тих людських життів, які були втрачені, і яких ми не зможемо, на жаль, повернути. 24 лютого 2022 року, в перший день війни, ви самі казали, ви пішли разом з сином в військкомат. А ви його підтримували, чи він вас? Як так сталося? Розумієте, Дениса не треба було підтримувати. Він готувався до початку війни, ще коли тільки стало зрозуміло, що щось має бути і обов'язково має бути. Денис був, зібрав свій наплечник, зібрав всі приладдя, то, що в нього були. І він чекав сигналу. Коли почалася війна 24-го, ми поїхали разом в військкомат, бо йому треба було уточнити, де він буде їхати, як. Після цього трохи зайняло часу, аби закрити його підприємство, скласти всі речі, знести до одної кімнати, закрити, здати під охорону. І ранком 25 лютого він вже був зібраний і повністю прибув в військкомат раненько. Утром. Я хотів, казав, що раз так сталося, що підприємства вже нема, і далі як поступити. Я кажу, давай я піду з тобою. Пішли разом. Каже, ні, тато, на жаль, каже, ти не можеш зі мною піти, тому що ти не готовий. Ти не готовий. Не то, що він хотів сказати, що я як військовий не готовий. Просто каже, я був там, де війна, і я це розумію. А ти маєш бути там, де ти потрібний. Він каже, ти зрозумієш, що замінити тебе там, де ти зараз є, навряд чи когось можна зараз швидко підготувати і на такий літак, але вони нам будуть потрібні. Каже, чекай, до тебе вийдуть на зв'язок, і ти повернешся до роботи. Так і сталося, за деякий час зателефонували, всіх зібрали і організували все так, щоб підприємство знову могло працювати. І ви повернулися до польотів також? Так. Повернувся до польотів, перед тим, правда, в той самий день, коли Денис поїхав, я поїхав у свою військову частину, де я раніше проходив службу, звернувся до керівництва, сказав, так, я прибув, дайте зброю, буду воювати. Ну, але, на жаль, не все так легко, як кажеться, це було така
Але насправді, от зараз цю історію ви розповіли, я розумію, наскільки Денис був з вигляду такий хлопчисько, а насправді внутрішньо дуже дорослий, розсудливий і якось раціонально мислив він навіть в цих всіх умовах. Нагадаємо, що Денис Антіпов брав участь ще в АТО одразу після Євромайдану, зрештою після Майдану він і пішов в АТО. Він там уже освоїв цю роботу з безпілотниками, можливо, був одним із перших, але повернувся у 2016-му. 16-му, так. Повернувся і почав свою викладацьку роботу в університеті на кафедрі східних мов. Він добре знав корейську. Історію Дениса Антіпова неодноразово переповідали багато ЗМІ. Його всі знають і пам'ятають. І хочеться, щоб оце його знають залишилося найкращим дієсловом в означенні присутності Дениса, тому що навіть те, що ми кажемо, 2 роки тому він загинув героїчно під Довгеньким, селом Довгеньким на Харківщині, слово «знають» все рівно залишається провідним у тому, як ми говоримо про Дениса Антіпова в теперішньому часі. І він пішов на фронт усвідомлено. Абсолютно холоднокровно, знову взявши зброю до рук, розпрощався зі своєю кафедрою на деякий час. Ми думали, що на деякий час. Мені пощастило з ним трошки листуватися десь там в соціальних мережах. Він одного разу просив солодкого, що не було у нього цукерок. Але я також розуміла, що це ота людина, яка навіть в армії, вона не могла просто так лише воювати зі зброєю. Він там працював як пресофіцер на весь світ. Він пояснював ситуацію корейською, англійською мовою, так, він, українською. Він давав дуже багато інтерв'ю. Коли він отримав поранення, знаходився на лікуванні в шпиталі в Дніпрі, він давав інтерв'ю засобам масової інформації Кореї, Японії, Індії, радіо BBC, так і брав у нього інтерв'ю. І крім того, він створив інформаційний сайт для боротьби. Так, я питав Денис, ну хіба це зараз на часі? Ти маєш лікуватися, лікуй свою спину, займайся тим, щоб поновитися. І знову міг стати відмовляти його, сказати, що Денис, давай повертайся в Київ, будемо лікуватися, підеш десь там в шпиталь, чому ми тебе вивезем за кордон, така була можливість. Це ні. Не обсуждалося. Це навіть можна було не казати, тому що це просто було образливо. Як? Геннадію, а от ви з дружиною Марією, ви його виховували таким патріотом, українцем. Але я бачу, що от з розмови цієї, як ви розповідаєте, в якийсь момент він став для вас якби тим, хто керував процесом, якщо так можна сказати. Тобто ви почали дослухатися до його думки, як до старшого порадника. Тому що, розумієте, освічена людина, вона є прикладом у всьому. Я не досяг за своє життя того рівня освіти, який досяг мій син. Я пишаюся їм. Пишаюся тим, що він став людиною з високою літерою. Але цьому людина. Сприяли ви, як батьки? Ми робили лише те, що наш погляд було потрібно, щоб дитина мала. Але не ограничували майже ні в чому. І то було на дорослому рівні довіра. Довіра до дитини. Те, чим він займався. Часом нам здається, що дитина робить щось не те. Нам кажеться, що дитина сидить забагато в комп'ютері, грає якісь ігри, нам незрозумілі. Перед тим, як йти на фронт, от це коли зараз почало, він зупинився і сказав, тато, ти мене сварив, що я граюся в солдатіки. Каже, я хочу тобі сказати, я не просто грався. Каже, я відточував тактику бою, я відточував сам процес і це розуміння. Каже, зрозумію, не для того я сидів там. І витрачав свій час, змучений, приходив, але сідав і робив ці онлайн-ігри. Тому часом зрозуміти, в чому ограничить, а що дати більше, це теж є. Може, якась є мудрість, якесь внутрішнє почуття, то що ми маємо довіряти своїм дітям. Одне діло ви, як чоловік, так, як батько, і друге діло дружина ваша, мама. Вона була по-особливому присвячена в житті своєму Денисові і особливо прив'язана до неї, до нього, так? І я знаю, що духовне виховання – це якраз на себе взяла вона.
вона привела його за руку маленького на скольду могилу, і там він вже і духовно зростав. Наскільки в цьому придавалося значення у вашій родині? Духовно, від перших днів нашого одруження ми з Марією відвідували церкву в Івано-Франківську. А потім, коли переїхали до Києва в 94-му році, і вже з Денисом, і Аскольда могила було наше місце щотижня, ми були там дощ, сніг, ще щось, і Денис йшов туди, він тягнув маму. Марії, я так внутрі трошки більше, скажімо, не можу так казати, але я завідую її, що вона провела з Денисом більше часу, ніж я. Ну, ви в польотах були? Через те, що я працював дуже багато і дуже часто був відсутній. І такий, наприклад, сказати, що випускний вечір я не зміг попасти, бо був в рейсі. В школі? В школі. Я був відсутній. І відпроситися було неможливо, бо замінити було ніким. І я шкодую за те, що в той час я не був з тим. А йому дуже було потрібно, щоб, наприклад, тато був. А я думав, що був військовим. Де у нас? Ми жили в гуртожитках. Скиталися з місця на місце, це з одної квартири на другу, і бажання мати своє житло, ну, перевищувало все решту. Тобто була ціль, аби зробити щось, щось дати, щоб дитина росла в своїй квартирі і ходила, скажімо, по своїй хаті, мала свій куточок. Це теж досвід, і це теж може комусь пригодитися, ці слова і ці ваші висновки, які ви робите зараз. Але життя, воно ж ніколи не є таким, як ми собі його уявляємо. Так, ми тільки потім вже здалеку можемо дивитися на деякі процеси, розуміти, що щось там, можливо, можна було б змінити. Тим не менше, я знаю, що ви весь час були з Денисом і на Євромайдані, і от ви кажете, разом пішли в військомат, тобто у вас був якийсь такий контакт чоловічий? З Денисом у нас було відкрите спілкування від дитинства. Ми спілкувалися з ним на всі теми, все, що можна. І як старший товариш, я був більше, ніж їх тато, скажімо так. Він звертався за все, що він міг спитатися, крім, от, може, коли в нього було свій бізнес, і він ніколи не хотів казати, що, може, йому там щось не вистачало, чи ще щось. Він хотів досягнути це своїм трудом. Тобто я міг йому позичити гроші, чи просто дати, чи щось зробити для нього, але він хотів досягнути того самий. І от, може, тільки в цьому він щось, ну, не доказував мені, не досказував, скажімо так. І тримав це при собі, бажаючи лише зробити це самостійно, зробити краще і мати якийсь результат на тому. Як ви відреагували з дружиною на те, що Денис пішов вдруге на війну? Я розумію, що ви були до цього готові, а можливо й ні. Можливо, саме він був готовий і вже ви нічого змінити не могли. Казати Денису не піди, не хотіть, це це не той випадок. Розумієте, людина, яка пройшла Майдан, яка розгону все те решта бачила на свої очі, яка пройшла АТО, яка для нього світ був сформований до ще війни. Скажімо, він знав, хто наш ворог. Знав не просто так, що десь почув, що йому сказали, о, це твій ворог, іди воюй проти нього. Ні, він знав історію, він читав архіви тих, що КГБ коли розкрили. Він був на могилах в Дем'яні Фласове на Франківську. Це все то покоління, яке на закінченні Радянського Союзу народилося і виросло вже в вільній Україні. Вона добре знає, хто наш ворог. Ну, і що. Не всі батьки так виховували дітей своїх. Ну, нашу родину трохи зачепило, скажімо так, що це пройшло через нас, через кожного з нашої родини, тому ми знаємо, чим це любов нашого сусіда. Як вона? Як для нас вона вартує. Геннадію, вам як батьку Дениса, як зараз дивитися на оці процеси, які в суспільстві відбуваються? Дуже часто ми кажемо, що найкраще пішли, а ухилянти зараз не здатні на такі ж самі вчинки. От як ви, як батько загиблого воїна, героя, на це дивитесь? Не знаю, то судити, я не маю права судити когось за її вчинки. І батьки
судді, і Господь Бог їм суддя. Я пишаюся своїм сином, його вчинком, і пишаюся тими друзями Дениса, які зараз перебувають на фронті. Пишаюся тим побратимом, з якими він був знайомий, з якими продовжують пам'ятати про нього, писати, згадувати. І пишаюся тим поколінням, яке народилося, і які щиро любить нашу країну, mm-hmm. які не шукають для себе відговорок, що тут ЦВК не такі, ТЦК не такі, чи закон не такі. Якщо нема розуміння, що ворог стоїть на порозі, що він з тобою не прийшов сюди, тебе питався, якою ти будеш мовою розмовляти, чи які ти книжки будеш читати. Він прийшов вбивати. Доглядно було видко по Бучі, по Ірпіню, по всьому решту, що нас не прийшли перевиховувати, нас прийшли знищувати. Якщо ти не будеш захищати себе, тебе ніхто не буде захищати. Mm-hmm. Значить, це твій вибір. Mm-hmm. Це твій вибір. Або брати зброю, або брати кайло і йти на них працювати. Ну, але ж разом з тим, це і вибір всієї країни. Я думаю, що переважно частина нашого суспільства, вона саме настроєна взяти зброю. Угу. Може, воно трошки ближче підпустимо ворога, або коло відчується. Але, розумієте, той, хто привик жити вільно, він вже не буде рабом. Але то покоління, яке, наше з вами, скажу, що яке знає, як то було жити мене там, і хто пожив зараз, я не хочу туди повертатися, чесно. Звісно. Коли ми попрощалися з Денисом на Оскольдовій могилі, я пам'ятаю, як ви тоді тепло ставилися до його побратимів. Розкажіть про цих хлопців, які залишилися вірними тій справі, яку Денис робив, адже він був у ветеранському бізнесі, адже він був громадським діячем. Наскільки це для вас було підтримкою, що залишилися оці друзі, які продовжили його справу? Ну, він працював на ветеранському бізнесі вдвох, і зараз його колега знаходиться на фронті, на передовій. Ми підтримуємо стосунки, підтримуємо зв'язок. Допомогу, яку ми можемо надати, то ми надаємо. Решта друзів, хто спілкувався з Денисом, тих, кого я знаю, бо зрозумієте, знати друзів Дениса, скільки їх є, це просто неможливо, це ніхто не знає, крім самого Дениса, скільки в нього друзів. Коли я відкрив телефон, записну книжку, там майже немає місця, де писати вільні номера. Угу. У нього був круг спілкування дуже, дуже високий. І коли незнайомі люди говорять про Дениса, кажуть, і що ти того ж його знав? А ти як його знав? Як підприємця, чи лінгвіста, чи як? А відкриває для себе кожен. Чи викладач? Кожен відкриває його свого боку. Кожного він був всесторонньо розвинутий, дуже всесторонньо. Угу. Я не знаю, навіть якою був. Про що б він не міг би спілкуватися, чи про з медицини, щось, чи з науки, чи про зірки, чи з фотографії. Він міг все порадити. Угу. Наскільки ці, принаймні ті хлопці, котрих я знаю, котрі тут в Києві, вони горнуться до вас? Я знаю, що багато хто... Ми зустрічаємося, ми спілкуємося обов'язково, і вони мене... Скажімо так, родина прийняла до свого кола. І я зараз розумію, що я навіть старший з них, але вони підтримують зі мною зв'язки як з рівним. Тобто як з громадським діячем, чи як з підприємцем, який продовжив справу Дениса? Ні, не з підприємцем. Просто як з людиною старшою, більш освіченою, може, в якихось питаннях. Може, просто заради пам'яті про Дениса, і щоб я не лишався самий, і був в курсі їх проблем, може, чимось допоміг. Може, так. Але я відчуваю їхню заботу, їхню турботу, і я дуже вдячний їм, що вони так були з Денисом, і те, що вони лишилися з ним, і пам'ятають про нього, відвідують всі заходи, присвячені Денису, організовують самі. І дякую їм, дякую. Наскільки ваше покоління або ваше середовище авіаторів зараз оцінює цю ситуацію із тим, що ми втрачаємо таке гарне покоління? Якщо чесно казати, то 50 на 50. Як і вскрізь, є такі, що дуже сильно переживають, є кого це стосується менше. Хтось, як Бог.
дасть розуму зрозуміти, що робити далі. Угу. І ще скажіть мені про таке, щоб завершити цю частину нашої розмови. Наскільки ви переконані, що правильно виховували Дениса? Адже багато хто каже, ну а чого ж вони його так от там вишколювали по таборах? А чого ж? Я маю на увазі не на вашому конкретному прикладі, як ви самі кажете, суспільство різне бувають. Ну як виховали, так і сталося. Є ж такі, що виховували зовсім по-іншому своїх дітей, і, можливо, така ситуація зараз впливає і на рівень мобілізації в нашу армію, так? Чи якби почалося все, довелося все спочатку, чи ви б Дениса виховували таким, яким він виріс? Саме таким. Саме таким, тому що це найкраще, що я мав в своєму житті. Це ця дитина, яку ми мали. І я пишаюся їм. І мені дуже приємно, що не лише я їм пишаюся. Що його пам'ятають, і про нього згадують, і ставлять у приклад. Дуже багато людей про нього пам'ятає. Mm-hmm. Він був світлою людиною. Світлою. І, знаєте, безкорисною. Згадаю, якось ми стояли в церкві на Скульдовій могилі, і, ну, знаєте, йдуть, збирають гроші після... Да, пожертви. Пожертви, так, дають пожертви. І я бачу, як він відкриває свій кошельок, і там була лише одна купюра. І він її бере і кидає туди. Вона була велика. Він взяв останнє, що у нього було, і він туди поклав. Я це побачив, я нічого не сказав, але вже потім колись він там, я знаю, що у нього було тяжко з грішми. Дав якось на щось друге дали йому, але я то залишилася пам'ять його пожертвував його цеглинка. У мене на будівництво цього собору патріаршого mm-hmm. собору на 500 гривень є імена цеглинка. Mm-hmm. Він ці гроші самі заробив і самі поклав. Не то, що я йому дав, а він перекупив. Ні, він заробив ці гроші самі, і в нього є та цеглинка. І вона буде. І вона є, і є. Собор стоїть. І це прекрасна пам'ять. І ще раз кажу, світло, яке ви кажете, він був світлим. Воно є, це світло. Воно світить нам і не дає нам скотитися в темряву. Від щирого серця він це все робив. У цій частині програми ми згадували Дениса Антіпова. І не згадували, а кажемо, ми його знаємо. Не те, що знали, ми його знаємо. І світло його світить нам. І говорили ми про нього із його батьком Геннадієм Антіповим, бортовим радистом авіаліній «Антонов». А у наступній частині нашої програми «Стежте за анонсами». Я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки родина Дениса Антіпова включилася у боротьбу проти загарбників рашистських по-своєму, заради пам'яті Дениса. Стежте за анонсами.